Пісков повернувся з майбутнього. Скабєєва накричала на мультик. Фаєр-шоу на болота. Та 50 відтінків історичної брехні. Ну що, байрактарчик? Бух, бах. Бух, бабах. Потім субота і знову бабах. Саня, що це було? Це я коротенько нагадав минулий тиждень на Росії. Тоді що? Полетіли байрактарчики до найбільшого у світі виробника жестів доброї волі. Байрактар News. Сань, як одним словом сказати вкрасти, поцупати, пограбувати, загарбати? Росія? Так. Росія створює федеральний реєстр казок. Здрасте, мілі ребята, мої старі друзі. Окрім старих казок, Київ за три дні, друга армія у світі та своїх не бросаємо. Туди також увійдуть, значить, всі пости Медведєва з його телеграм-каналу. Казки федеральних казкарів. Кожен день на полі битви уже тисячі унічтожених байрактарів. Вічна класика. Наша система ПВО є лучшою в світі. Та відверта маячня. Спеціальні воєнні операції. Іде в строгому відповідності з графіком. По плану. Але де брати казки для реєстру, коли Росія насправді нічого свого не має? Ну, давайте ми подождемо, коли американці стратять гроші на нові технології, а потім у них цап-царап. Федеральний реєстр казок. З трьох слів лише одне російське. І то не факт. Тобто все накрадене росіяни занесли до вкраденого слова? Але це було не дивно від країни, в якій навіть герб вкраден. Не кажучи вже про гімн, який вони вкрали у Миколи Лисенка. За це похвалю. Хоча на болотах все-таки щось є своє. І це гарна російська билина. Хороший русский – це мертвий русский, а любой другой русский – це плохой русский. Тепер на Росії залишаться тільки такі казки, де Іван Дурак беззаперечно слухається царя. Це Росія! Пуйло вийшов на новий рівень. Фальсифікація заздалегідь. Плешивий буде переобраний в 2024 році, набравши понад 90% голосів, заявила вусата кремлівська Ванга Пісков. А хто взагалі сказав, що бункерний дотягне до 2024? Та й сенс проводити вибори в країні, де з претендентів можуть бути допущені лише двійники. Уважаємо, росіяни, приходіть на вибори, які вже состоялись. Любой ваш вчих і навіть, извините, пук автоматично буде засчитуватися як голос за мене. Традиції збережені віками. Виходить, реально нема з кого вибирати. Ну, з адекватних варіантів лише хіба цей сильний політик, якого ми віддали Рашці. Або цей, котрий вже має досвід політичної боротьби. Ну, гаразд, є ще один, але він не доїде до виборчої дільниці, бо йому подзвонить Лукашенко. Это к нам обращение. А яка цифра? 90%. Такого навіть Лукашенко собі не дозволяв. Абсолютно ні. А чому 90? Чому не 100? Що це за такі дивні 10%? Значить, ізбирательний участок номер 345. Тут є хто проти Путіна? Є! От тепер точно 100% за Володимира. В будь-якому випадку, чи відбудуться вибори взагалі, залежить не від ЦВК, а від ЗСУ. Це такий, скажімо так, додатковий стимул. Хочеш, щоб на світанку тебе будив дятел? Щоб планування квартири робили терміти? Або просто бажаєш між кухнею та ванною дупло? Тобі на болота! Пині запропонували, і він погодився на будівництво 12-поверхових дерев'яних будинків. Ні-ні-ні, санкції ніяк не впливають на Рашку. Папа, чому так холодно? А він говорить, тому що Росія... А ви кажете, нема на Росії нічого свого. Ось
свій архітектурний стиль з'явився – Санкціокко. Архітектори вважають, що такі будинки екологічні, стійкі та нічого не бояться. Окрім бобрів, звичайно. Це не шутка. Коротше, це вже досягнення цілей СВО чи ще ні? Знаю, але є великі сумніви, що і це в них вийде. Що б вони не починали, все одно виходить автомат Калашникова. На Московії переписали методичку для дітей, або, як її називає Русня, підручник історії. Міністр освіти Мединський показав новий підручник історії «Рапсії» для старших класів. Хоча підручник більше схожий на той самий реєстр казок. Старшокласникам, тобто без 5 хвилин учасникам СВО, все одно доведеться його вчити. Тому розглянемо деякі тези з нього. СВО згуртувало росіян. Згодні. Найбільш згуртовані росіяни згуртовано лежать у землі. Трохи менш згуртовані згуртовано рванули в Казахстан. Світова індустрія з виробництва постановочних роликів, вкидів, фейкових фото та відео працює безперервним конвеєром. Тобто виходить, що то Захід випускає і монтує ролики, в яких Русня сама на себе кидає гранати, б'ється за цукор та гвалтує один одного в окопах. Ультранаціоналістичне государство. Конвейер фейків. Запад украл 300 мільярдів. Таке враження, що Скабєєва та Кісільов почали видавати книжки. Не здивуюсь, якщо в підручнику буде щось типу «Вже в 70-х радянський нарід жив в очікуванні справжнього лідера Путіна, який в той час самотужки боровся з імперіалізмом десь у Німеччині». Вочухнулися там всі. А в цьому підручнику є історія, як друга армія світу драпала з Ізюма? Нема. А з Херсона? Теж нема. Ну, хоч «Мамочка, треба звалювати» є ілюстрація? Ні. Тю. Тоді творцям цього мучебника історії не варто розслаблятися. Скоро будуть писати новий. З главами про Білгородську, Брянську, Курську та інші народні республіки. З іншого боку, підручник гарний. Гарно підійде для розпалювання дерев'яної багатоповерхівки. Ну, мені подобається, як воно горить. На військовому заводі у підмосковному Сергієвому Посаді стався вибух. А тепер увага. За словами росіян, через ангар з піротехнікою. На військовому заводі. Піротехніка. Тобто виходить, що це все лише піротехніка? Звісно. І ось це, і це, і це, і це. А це, я так розумію, петарди та бенгальські вогники просто порозліталися. Усі ми розуміємо, що це був просто нещасний випадок. Хоч і щасливим кінцем. Воно ж, коли виготовляєш оптику, а поруч зберігаєш петарди діаметром 155 мм, завжди може статися ефект лінзи. Росіяни, ну ви чого? Раніше курили де попало, зараз із фейерверками граєте. Недобре. Техніка безпеки понад усе. Відчуття, що це піротехніка, яку ви хотіли використати під час святкового салюту, коли мали взяти Київ за 3 дні. Судячи з географії вибухів, найбільша кількість складів з піротехнікою на Росії знаходиться на заводі з оптики. В Москва-Сіті та Кримському та Чонгарському мосту і подекуди в Білгородській області. Але на так званій Росії все йде по плану. Вони вже заявили, що вибух був запланований. Спокійно, працюють піротехнічні війська Російської Федерації. В Сергієвому Посаді, як і планувалось, пройшла реновація стекла, реконструкція москітних сіток і масова заміна окон путем контролюємої ліквідації воєнного заводу. Хоча простіше було б сказати, що це один із працівників заводу просто дуже голосно чхнув. Цікаво, піротехніка детонувала, а фейерверків ми так і не побачили. А вдруг це не салют? А що? А вдруг це обстріл? Так, спокійно. Вы арестованы, пройдемте в отделение за дискредитацию салюта. Вперед!
Да це наше, наше, успокойтесь. Наша рубрика Discovery така ж смішна, як і відмазки росіян про склади з піротехнікою. Рубрика Discovery. Новину про вибух на заводі в Підмосков'ї українці і росіяни сприйняли по-різному. Експерти показали політичні процеси у Кремлі. Коротко про любовний трикутник Путіна, Лукашенка та Сі Цзіньпіна. Ілля Ківа записав нове звернення. Освободіть мене від наркозалежності. Я устал, я в агонії, я більше не можу. Українські мультфільми почали зводити з глузду російських пропагандистів. На ю, юноші і дівчат. Мол, у нас є не тільки і з двома точками противотанковий ежи, як вони говорять. Нас підтримують Б, Л і Ф. Это Байрактары, Леопарды и F-16. Самолетов, правда, пока нет, но Байден скоро подарит. Спочатку Скабєєва вчилась вимовляти «Поляніца». Тепер вже абетку нашу вчить. Що, Ольчик, готуєшся зустрічати ЗСУ? Зрозуміло, чому їй не сподобався український мультик. Ніби невеличкий мультик, а правди більше, ніж у всіх її випусках. Але все-таки дещо про росіян у цьому алфавіті не вистачає. Зранку танці, крики, спів під домом, метушня. Це гуляє і святкує руська п'яна. А. Алкашня. Б. Болван. Я дуже люблю. Я дуже люблю Україну. В. Ватник. Я з вами соглашусь. Г. Гніда. Володимир Володимирович Путін. З днем рождения. Везуть додому чайник, дві стиралки і фужери. Руські доблесні герої. М. Мародери. Тут мораль орлу невтішна. Ну, а висновки сумні. Бо голів тобі замало, якщо всі вони дурні. Сподіваюся, це скоро стане нашою постійною рубрикою у Байрактар Ньюс. А саме прощання з депутатом. Сьогодні зі сльозами на очах від радості ми прощаємось з Дубінським. Людина, яка раніше сама проводила розслідування, тепер опинилась на своїй роботі, але вже як обвинувачена. Що допомогло йому виїхати за кордон під час воєнного стану? Напевно, ніхто вже цього не дізнається, крім СБУ. Це обідно. Бажаємо тобі полетіти за грати з такою швидкістю, як любить. Мама любить скорість. І настільки років, скільки квартир у тебе в Києві. Нам є багато чого сказати про Олександра. Але краще він це зробить сам. Про російський депутат. З цим познайомився, з цим познайомився, з цим посидів, з цим постояв. Хто працював, тот їсть. Ні, не маєте. Не тільки в казках добро перемагає зло. Але й добру треба допомагати. Віра в перемогу без дії – це самообман. Діймо, аби було добре. Донатимо на ЗСУ. Підтримуємо близьких. Працюйте на перемогу. Слава Україні! Героям слава! Горять жита навколо кров руїни. І б'ються хлопці в смертнім забутті.